Ну що, друзяки, тиждень наступний. Знову беремося до наших залізяк. Тиждень обіцяє бути мега насиченим, тому що їде багато запчастин. Тиждень обіцяє бути дуже цікавим, так що дивіться, народ, як у нас відбувається стан справ з ремонтами. Не забувайте лайкати, коментувати, підписуватись на канал. Ну і бажаю вам гарного перегляду. Слава Україні! Дощики в нас, звичайно, перепадають, що не може не радувати. Ну, але якщо вірити тому прогнозу погоди, що нам обіцяють, то дощі нас не покидатимуть цілий тиждень, а то вже буде трошки проблемою, тому що нам вже треба поміж дощі проводити оприскування. Ну, але з нашим червоним драконом мали би собі дати раду з усім. Так, друзі, поки їде шестигранник на нашу гаєчку, верніше, треба буде дві зразу точити, тому що купити десь нормальної гайки немає можливості. Шкода, звісно, що шестигранник не буде якоюсь там хоч би сталь 40 чи 45, буде сталь 20, але я думаю, що на піджим підшипника мало би нам вистачити. Звісно, побачимо, яка вона приїде. Ось, ну, поки то все там чекає, то тут нас чекає ще одна ступочка. Тоді ж само наварена, ще одна вісь, все благо вже підготовлене. Ну і тут підготувався я так само на росточку ступиці, хто пам'ятає, я там спалив купу різців. Тут заказав собі дві пластини якихось супер-пупер модних. Одна така пластина 500 гривень. Бешені бабки, як на мою думку, але працювати чимось треба. І болтика загубив. Ну, в тій стружці його знайти нереально. Простіше за 50 гривень замовити другого. Чи ні? Так, ось той різет. Зараз ми його вставимо і попробуємо пластину. Знов нічого не можу здібати в себе на станку. Так. Пластина, болтик. Головне, щоб болтик підійшов. Ну, вроді Стьопа казав, що мало би все підійти. Я принаймні все купляв і державку в нього колись, так що я не думаю, що мали би бути якісь розбіжності. Так. Зразу. Ну, маю надію, що. Ага, різьба щось не така, бляха. Йолки. Точно різьба не така. Щось не налазить. Або вже коцнута. Коцнута кольєра. Ясно. І що робити? Мечка шукати такого. Зараз. Так, ніби щось підібрав, але чи щось з того вийде, то я не знаю. Чесно скажу. Чи щось з того вийде? А чи ні? Не знаю, чи покрокою до кінця вгадав, чи ні. Бо як не вгадав покрокою, то буде тут тапочки різьбу. Різцю. Так, мав я два болтики, один ще раз загубив. Розпіздяй, рідкісний. О, закручуюсь, значить вгадав з різьбом. Богу дякувати. Ставимо пластину. Навіть не суть в тім болтику і не суть в тих 50 гривнях. Просто якщо ти його промахуєш, просто втрата часу. Непотрібна втрата часу. От чим саме головна суть того всього процесу. Так, ну зразу десь по на чомусь би попробувати, цікаємо.
Десь тут маю зараз подивитися щось таке інтересне, яке далеко не всі різці в мене брали. Можна навіть попробувати на обоймі для підшипника. Зразу по злочному пройтися, як ви кажете. Бо я думаю, що би було люкс. Щоб повністю розуміти всю суть, що це за пластина в нас в руках. І що вона може. Ну, на удар я не знаю, чи я її йду пробувати. Чи є сенс. Але на таких злосних історіях... Було би класно попробувати. Щоб розуміти. Пищит, холера? А вот так. Так, ну і не відходячи від каси, будемо пробувати зразу проточувати ступочку. Мені дуже цікаво, що з того всього вийде. Хоча можна було... Ну нічого, давайте вже раз поставив, значить, не буде. Я просто ще маю одну важливу штуку виточити, і то нині. Де я подів? Треба токарнути отких дві детальки серйозних. То клини до ровера, бо інакше по полях не будемо їздити. Чекайте, бо... О, трошки рівніше. Вроді би. Без такої детальки по полях не поїдемо, так що мушу токарнути. Ну, але раз вже заклав то все діло, то треба попробувати ще й на удар, що він скаже. Ну і на міцність побачимо. Робимо зразу базу тут, щоб можна було перевернути, а потім вже будемо проточувати середину. Поїхали. Менше більш. Так. Все грає. Ну а тепер момент істини, чи був сенс платити такі гроші за пластину, чи не було. Подивимося спочатку, що воно на удар. Я розумію, що воно на удар може не тримати і близько того, що мали бути, але я просто хочу зразу протестувати, що там буде робитися. Так. Приблизно доці. 155. Так, трохи скололо її, на удар не бажано, значить треба на удар запхати оригінальну пластину, ще кілька разів протягнути, а тоді вже пробувати точити нею. Так, Андрійко, я тебе трошечки тут теж хапну. Ага, ви тут гріли, так? Гайка крутиться? Чи вона має крутитися? Вона вже, але нам не стукали по ній. Я поняв.
Коротше, вся заміна втулок утихло. Тут, до речі, дуже цікава і крута система зроблена. Тут стоїть желізна втулка і зверху на ній якийсь такий типу пластмасовий, типу щось таке, я потім покажу, як приїдуть. От через те, що ми не встигли зимою, то тепер треба зробити літом. Замінимо всі і буде знов чистий спокій на кілька років. Ми ж на передньому ряду міняли, а тепер треба поміняти всі. Мати чистий спокій. То, в принципі, основна задача по карату. Ну і друга основна задача по карату, то буде зробити там ті куточки, за які ми взялися зимою. Ох, тут якийсь камінчик добрий, ми хапнули. Як зігнуло. Трубку то фест. Куточки мусимо зробити, тому що ті куточки вже літа не витримають. Вони вже тут підуставши так добряче. Ліватися нема куди. Треба зробити там ті. І на літо мати там ті, а на весну мати ці. Бо по весняній роботі вони ще будуть ходити і ходити. Весною нагрузок нема. Їх ще, в принципі, би хватило на багато сезонів. О, тут є розібрана система, то можна вам показати, як воно тут є. О, тако. Болт, залізна втулка і зверху на дні отакі от пластикові втулки. Воно вже їх майже не лишилося. Воно зручно і класно, не розбиває ні заліза, ні опору, ні ту внутрішню втулку, ні болта. Розбивають тільки пластикові втулки і рахуйте, оскільки гектарів, тисячі гектарів вони зробили, і ще на деяких вони оригінальні, ніхто їх навіть не міняв. Ми поміняли тільки на передньому ряду, бо передній завжди найбільше навантаження має. І все. Хлопці вже от майже все зняли. Декуди сходить нормально, декуди підзакисає, то треба гріти. Ну тут хлопці теж вже навчилися, як воно має бути. От бачите, тут трошечки горілкою підігріли, втулка сплавилася і все, і льольон, воно зараз виб'ється. Як не виб'ється, тоді прийдеться гріти різаком. Не хотілося б, звичайно, але прийдеться. Ну а тут решта, все, бачите, все в оригіналі, все чітко. Ніде, ніяких отворів не порозбивало. Пружинний захист, народ, то є пружинний захист, що би хто не казав, то є основа основ цілої рами. І, скажімо так, робота без зупинок. Ото варта того, та опція, вона себе окупляє цілком і повністю. Дядько, боїтеся в кадр попасти? Айдай, си спокій. Торжественний момент. Нарешті. Аж тепер ремонт Аксіона завершено. Ареса. Щось забув. Завершений ремонт повноцінно. Наклеючки аж блищать, холєра. Аж в очі роззяти. Ананана. Красота, ляльон. Так, друзі, продовжуємо наш робочий тиждень. Я тако зранку встав і думаю, що то мені так нині гарно спалося. Вийшовши на двір, дивлюся, та якби трошки дощик моросить. Приходжу до Подоміра. А тут 13 мм за ніч цяпнуло. Нормальок, народ, ні? Я думаю, що нормальок. Так, то в нас вже буде 60 мм за червень. За травень не було ніц, а тепер розв'язалося. Скоро буде друга проблема, я так бачу, ну але... А друга проблема трошки більше рішаємо. Ну, давайте до наших желізяк, продовжуємо сьогодні нашу роботу біля наших... знарядь біля наших тракторів. Роботи ще величезна купа. Їздили вчора з Тарасом, привезли запчастин. Зараз вам все покажу, що ми підкупили. І ще не все підкупили. Зараз треба ще, певно,
разок їхати, але поки що мусимо, скажімо так, організувати роботу, тому що сьогодні ще Вітя приїжджає до нас в гості, ну то буде окреме відео. Ось. А так зараз Андрійкові, так скажемо, наріжу наряд, що він має ще сьогодні зробити, і певно поїду далі за запчастинами, тому що зараз, коротше, на базі я вам вже все конкретно покажу, щоб не розказувати ті речі, які ви не бачили. Так що не перемикайтеся, додивляйтесь до кінця. Тиждень знов насичений, тиждень знов плідний, так що до кінця відео вже будуть якісь результати по ремонтах техніки. Так, ну тут все хлопці порозбирали, що могли. Коло карата з парка поїхала на ремонт, щоб не доконати її до нет. І от з карата лишилася абсолютно ціла фігня. Абсолютно ніц, верніше, таку. О, тільки рама лишилася. Тут все по рамі чітко, я переглядав, дивився, все. Взагалі нормальок. Ну, а тут буде продовжуватися зимова робота по реставрації там тих других катків. Так, зараз Андрійко відчепить карата і зажене 40-го до майстерні, бо на дворі падає дощик. Ну і потім приїде Вітя і будемо шаманити його трошки. Маю величезну надію, що наша ідея буде вдалою. Маю величезну надію, що все буде чітко, все гарно вийде. Ну як воно буде в реалі, я, чесно кажучи, трошки переживаю. Ну дуже хочу вже відмовитися від того електроруля, він мене, ну не хочу сказати, що нервує чи ще щось, він мене не влаштовує. Він мене і з самого початку не дуже влаштовував. Але на той час вибору не було ніякого, нас не задовольнялися тим, що хоч навігація чітко водить. А тепер починаємо трохи повибадувати, як нам, як то кажуть. Так, ну а тут приїхали запчастини до Джокера, нарешті поміняємо ножі. До речі, треба йти поміряти, бо він щось тут в руках виглядає дуже ніжний відносно з того, що там стояв. Зараз піду приміряюся. Нові диски, нові ножі. Тут теж ножі. Ну а тут трошки підчіпників про запас, щоб все було чітко і ніхто нічого без замінок все працювати. То важливі речі мати про запас. Основні речі, які треба час від часу міняти. Ну а по Джокеру дуже багато роботи, дуже багато крутанини. Цікаво буде. Так, пробуємо долізти до нашого Джокера. А зараз тут всі ноги мокрі. О! Зараз ми прирівняємося, щоб розуміти, чи воно нам то прийшло, чи не то прийшло. А ні, є різниця трохи. Є трохи різниця. Не аж така сильно, але є. Так. Якось буде, народ, ні? Ну я думаю, що буде більша різниця в довжині. Але вона не стільки велика. Чи то такі запчасті тепер пішли? Чи то воно таке було, мені здається? Не знаю. Побачимо. Пошкаматало так конкретно, що навіть сальник нормально не сяде. Зараз ми посадочне місце зробимо отаким інтересним інструментом. Гарно, щоб сальник влізся. Сальник, ну і назва з того сальника, я б сказав, можна було грубий уринг поставити завізняго. І тут теж та сама історія. Нове місце під посадочний підсальник треба зробити, бо інакше він де вилітав, і то буде проблема. Тут роботи, щоб аж фест нема, але її треба зробити.
Що? Так. Візьмі собі, знаєш, я ухолоджу, бо мені пальці пекло. Ага. Знаєш, що візьмі собі якусь баночку, наляй води і будеш собі просто нирав, та й все. Зараз самим більшим приколом покажу, хочете? Я думаю, глядачі каналу дядько Максим оцінять. Дивіться, яка торцева сітка. Як там дядько Максим каже, признак брака. Ну то все жарти, звісно. Поправив я трошки, та й сальник буде собі тут працювати. От він так буде стояти. Солідово напхаємо, що зможемо. І далі він. Я не скажу, що він буде ідеально тут тримати, ну але. Вже що маємо, то маємо. Просто поміняємо підчепники, може трошки частіше тепер будемо знати, що тут їх треба міняти. То й так буде, народ, інакше не буде. Так, не так все гладко, як думалося. Трошечки є. Не знаю, видно, не видно. Отут зазорчик. І тут легенький зазорчик. Зараз ми то діло виправимо. За допомогою нашого помічника, він нас дуже неодноразово виручав. Посадимо його на герметик, загерметизуємо ті речі і все буде нормальок. Наскільки то буде можливо, звичайно. Ми не чародії, щоб любу ситуацію виправити до ідеалу. А то, що ти вчора трактор знімав, то там повністю у нас 360 кабіна, так пам'ятаю? Ну, не 360, назад і вперед, тобто ну, на праву сторону. Якась фреза, щось ззаду наперед, коротше, робити. Так, тепер штука наступна. Ну тут приїхала шестигранка для гайок. Наступить то трошечки пізніше. Зараз нам треба зібрати 50-го. Треба покорнути сюди отаких три шайби з одної сторони і три шайби з другої сторони. 6 шайбів. Приблизно треба замірити ось цю відстань. 25-й кругляк, а тут 25-й не вийде. Тут треба 20-го кругляка. Добре, значить 2 на 20, 2 на 25. Зараз ось шукаємо, сверлимо отвори і ріжемо шайби. Так, народ, сверлимо. До речі, нова цяцька, підгон від підписника Володимира. Як він нас побачив, що я герметиком клею свою, вислав мені отаку історію. Набагато зручніше, цікавіше. Ну, щось не закачавши. О. Так що вже не буде станок всій в маслі. Сверлимося і точимо далі. Так, друзі, день наступний. Вірніше, день наступний я пропустив на роботі з тих чи інших причин. Мої хлопці займалися більш організаційними питаннями, але які також треба було вирішити, щоб мати можливість рухатись далі. Отож, Axion підчепив Джокера 950, щоб мати можливість братися до його роботи. Запчастини вже всі поз'їжджалися, як ви бачили чи не бачили, не знаю. Ножі під заміну. О, підчепник на ножах під заміну. Тож немаловажлива історія, не бачив, треба замовити. Треба замовити, значить, кілька штук таких підчепничків. Диски всі під заміну, які підчепники вийшли з ладу також. Підчепники на куток
купив про запас, вони міняються зовсім недовго, так що запас треба мати, з'їхав з поля, поміняв і поїхав далі. По Джокеру ще буде заміна ось цих пальців і оцього пальця. Починають вже трошечки репіти, щоб я потім не був, мав вже, скажімо так, гіркий досвід. Пальця того ламає і гне оцю штабу, гне оцю історію. І краще тим не займатися, ліпше поміняти пальці вчасно. І спати спокійно, і працювати спокійно. Вроді би дрібничка, але це є немаловажливий факт. Ну і займемося з Андрійком окультуренням даного вузла, який нам трошечки помахав мозок весною. Ну нічого, я думаю, що все ми тут зробимо. Все, що можливо, ми обріжемо. Всі шви наново поновлю. Зробимо круті косинки. Оцей косинець, певно, пустимо аж сюди. Тут зробимо нормальну ребро жорсткості, напевно. Наскільки нам дозволить оцей зазор між циліндром. Усилимо цю деталь. Так же ж само пустимо її сюди, також усилимо. Ту, бачите, вже пішла нова тріщина. Не знаю, чи це тріщина фарби, чи вже далі буде тріщина шва. Так чи інакше, це все треба переварювати наново. Сюди дати такі конкретні косинці. Напевно, такі. І задумуюсь над тим, щоб ще з'єднати отут якимось кронштейном. Так само зварити. Може навіть і якийсь угольник тут привару толковий. Коротше, позміцнюю цей вузол настільки, наскільки я зможу. Щоб не мати потім також з ним проблем. Якщо буде сухі жнива, то проблеми тут будуть однозначно. Їх треба по-любому зараз устраняти, щоб не мати нервів. Знаєте, як то в сезон? Хочеться чим пошвидше працювати в полі, а якщо техніка не дає, то ремонт такий відбувається зазвичай зробив аби зробити. Ну, як звісно, як коли, як хто, ну, але бувають такі нюанси. Зробив аби зробити, їдеш далі в поле. Час піджимає, і то немаловажливий фактор. Ось. Ну, по 950-му вже, в принципі, робота завершена. Тут взагалі цей механізм зроблений в ідеал. Гарно, нові підшипнички працюють. Я не знаю чому компанія Клас у цьому корочку не зробила маслянку. Напхав собі сюди солідольчику. Звідси воно собі знизу вилізло. І ти знаєш, що підшипник знов змащений і чистий спок. Я задумуюсь над тим, щоб сюди не вкрутити її. І навіть собі буде там раз на рік чи раз на два роки помастив. Чи більше два рази на рік помастив. Так само, як ми зробили з тими хрестовинами. Також тут не було ніяких масльонок. Ми їх тут вкрутили. Два рази на рік ми їх мастимо. Набагато краще ходять. Набагато класніше. Тут так само все завершено. Втулки всі поміняні. Все чітко в натурі клас. Треба ще тепер поміняти от і втулки 940-му, тільки там трошечки буде цікавіша історія, тому що там вона закисла, там треба буде гріти різаком. Так чи інакше, ще треба буде працювати і по 40-му. Вони ще, правда, мені не прийшли, я їх замовив. Прийдуть, тоді будемо братися до ремонту. Поїхали далі. По базі в нас величезна перестановка, хто бачив минуле відео. Там у нас була величезна купа металобрухту. Ми його перебрали, що ділове, що ще піде нам до якоїсь роботи. Поховали до майстерні. Все, що не ділове, піде на здачу. Вийшла отака невеличка і немаленька купка. Суть не в тому, щоб там заробити якихось пару рублів чи пару гривень. Суть не в тому, щоб заробити якихось пару гривень. Суть в тому, щоб зробити порядок на базі, бо хто не приїжджає, заїжджає в ворота, і перше, що він бачить, то купу металобрухту, якось трошечки негарно. Дядько Ігор цілий тиждень працював з косаркою, обкошував наші обочини. Тут робили на базі порядок, зараз вам покажу. Готуємось до прийому гостей, буде семінар черговий. Компанія «Ірідон» де організовувати з ДСВ.
на цьому тижні, так що треба зробити менш-більш порядок. По каракі, я вже казав, хлопці куток відчепили, будемо реставрувати куток від рубіна. Втулки вже приїхали. Тут всі отвори в нормі, все чітко, нічого не повибивано, втулки поміняємо. Деякі болти поміняємо і воно ще буде працювати довго і нудно, народ. Довго і нудно. Що мене не може не тішити, зараз вам ще покажу лайфхак по караті, який я обмовлявся вже, що треба трошечки поміняти підхід до обробітку ґрунту на підріпак, щоб трошечки більше зберігати вологу, щоб мати можливість отримати кращі сходи за наявності меншої кількості вологи. Тому що ці інфарктні сходи ріпаку, то ні до чого доброго не приведе. Нам в більшості випадків, скажімо так, везе останніми два роками, але ми робимо помилки і щось ми не робили ніякої роботи над помилками. Але я розумію чітко, що можуть бути нюанси, тому треба від них застрахуватися. Так, далі. По 940-му буде окреме велике відео, тут роботи ще не початий край. Як я вже казав, втулки на передній навісці. Тут дивлюся, також легенький люфток є, може розберемо. Підвіска під кабіною, там взагалі капець повний. Треба повністю все перебирати. Ну, роботи тут буде, дай Боже. Арес вже ляльон, народ. Я вже показував в шорцах. Дивіться, яка красота. Нові наклеєчки. Тут на капоті, там на цьому, не видно проти сонця, напевно, на даху. Навіть тут, їх не було заводських, а дивіться, яка красота вийшла. Гримить? Де дощ чи що? Все може бути. Ось, ззаді дивіться, яка наклеєчка. Ну, коротше, хлопці зробили все просто ідеально. Як він класно дивиться. Тут так само нова наклейка, тут так само нова наклейка. Арес пише під антеною, там по-старому писало клас, але ми вирішили зробити вже під новий манер тракторів. І дивіться, як він круто тепер виглядає. Просто я не можу передати своїх емоцій. Провівся величезний масив роботи за цю зиму. Він нам в девчому трошечки навіть виліз боком, тому що прийшлося акціоном кидати добриво. Але я більш ніж задоволений, що так сталося. Цей трактор заслужив на такий ремонт. І він нам ще буде віддячувати довгою і якісною працею. Тому що він нам потрібен. Ми на нього зараз покладаємо доволі немаленький масив роботи. Це ротаційка, це котки, це розкидання добрив, це відвозка зерна. Вроді би не важкі роботи, але дуже потрібні і дуже він нас виручає. Так що маємо на нього надію. Т-150 стоїть собі, відвозив КАЗ. Тепер чекає на роботу в полі з зерном. Також немалий масив роботи, жодна машина не перекриє в полі по роботі по відвозці зерна, тому що машина є машина, а трактор він їде таки далі. Що важливо, особливо при збиранні кукурудзи, він себе окупляє на ура. Питався народ мені про молдавана, я не знаю, що з ним буде, поки що він буде тут стояти. Скажімо так, на розпуті, або колись вкласти сили і час, і гроші, і зробити йому реставрацію. І поставити на постамент, як за совєтських часів. Чи продати, чи здати на металолом, я не знаю, як воно буде. Я ті питання не рішаю, будемо бачити. Ходіть, я вам ще покажу по караті фішечки, та й йдемо далі, подивимося, що далі у нас на базі сталося. Так, по караті, народ. До речі, диски від Джокера ще доїхали. По караті, народ. То ви все бачили, то я вже неодноразово розказував. Я купив дорогі долота з вольфрам-карбітовою напайкою. Доти, доки та напайка є, доти те долото служить. Бачите, тут воно таке пористе, тому що ми вже їх раз наварили твердосплавними електродами Т-590. Одну я загубив, до речі. Бачите, стоїть стара, але я вже замовив. І на одній вже напайка сковувалася. То я замовив дві штучки. І бля, нормас. І далі от стандартні крила. Чи стрілки, як хто називає.
Ми їх ставити цього року на роботу під озимий ріпак не будемо. Але долотами суто працювати теж не виходить, тому що, як вам сказати, бракує тої хвилі, щоб класно перемішувати. Тому я вирішив зробити отакий, таку спробу. Я на таку спробу підбивав колись і дядька Ігоря Миця на смарагді, він мене не послухав. Я думаю, що тепер він мене послухає. Так, зараз ще здиблю іншу сторонню. Ось. Вони суттєво тепер менші, але роботу будуть робити. Для чого така історія, для чого такі вітребеньки? Зараз я вам все розкажу, свою думку, а ви мені скажіть, я правий чи я... Чи я дурачок? О. От така буде лапа. Як би не було, стрілка буде допомагати замішувати. Але невелика стрілка, нестандартна стрілка, буде нам допомагати зберігати хорошу швидкість обробітку ґрунту. Тому що 6 метрів для 950-го аксіона на наших горбах, щоб йти так в повну глибину, це трішечки забагато. Йому би пасувало 5 метрів, звісно, на глибокий обробіток. Але коли ми, наприклад, рухаємося з каратом в будь-яких інших умовах, то 6 метрів йому якраз. Тому спроба номер раз. Це буде отака історія. Зменшимо, скажімо так, силу спротиву цього культиватора. Якщо нам все вийде, значить буде льон. Якщо не вийде, то в мене є план Б. Я просто-напросто познімаю крайні лапи і обійду там края, наприклад, чи глибоко розрихлювачем, чи як, а потім буду працювати каратом і просто куток буде з перехватом, а лапів буде менше і трактору буде набагато легше тягнути. Ціль така, що нам треба досягнути, там, наприклад, 27-30 сантиметрів при хорошій швидкості. Тобто швидкість має бути не менше 11 км на годину, щоб було якісне замішування пружнівних решток, щоб було якісне підривання ущільненого ґрунту. І чому карат? Тому що треба зробити, щоб було якісне закривання обробленого ґрунту. Тобто це диски вирівнюючі і це хороші катки. Часами через те ми і взялися ще зимою за реставрацію наших кутків від рубіна. І це все, скажімо так, системно підводилось до тої всієї ідеї, яку я сформував ще зимою. Тому що отакі кутки будуть набагато крутіше прикатувати, в них набагато більше ваги, вони жорстчі самі по собі, ніж трубка планка. І буде після карата в нас ляльон. Чому суто карат? Чому ви скажете, чому ми не хочемо робити, як робили глибокорозрихлювачем? Та тому що глибокорозрихлювач, по-перше, не дає нам тієї кількості гектарів в день. Ми дуже обмежені в часі, тому що ми не маємо озимого ячменю. Ми дуже обмежені в часі, і нам треба швиденько підготувати ґрунт і швиденько посіятись. Ось. Тому і ми, скоріш за все, що відмовимось від глибокого рихлення під ріпак озимий. Ми зробимо все для того, щоб ми могли якісно і класно підготувати ґрунт культиватором Lemkin Karat. І навіть якщо буде замало притискної сили цих кутків, то в планах після карата ще пустити каток і зразу після кутка сіяти сівалкою кінзи. Так, як ми зробили на сої. Тобто ми зробили там чи дисковку джокером, чи культивацію каратом. Після того пройшов куток КЗК і після того я сіяв сою. Так набагато краще, ніж прикатувати після кінзи. Тому що сівалка кінзи, вона така більш під нульову технологію розрахована і вона хоче таки трошки твердішого ґрунту. І якщо закаткувати, по-перше, що ми підтягуємо вологу, по-друге, що ми тоді сівалка в той ущільний ґрунт ложить на сінину і гарно його притискає, і виходить дуже класний контакт насінини з ґрунтом. І в теорії має бути набагато кращі сходи. Звісно, це все теорія, звісно, це все мої плани, які можуть і не збутися. Тому що, якщо не буде вологи, як показала практика на сої, то не буде нічого. Щоб ти там ромку не видумував, ніхуліра в тебе не вийде.
Але планувати, удосконалюватися і розвиватися, ми просто зобов'язані, народ. Бо інакше, якщо стати на місці, станеться дві історії. По-перше, тебе всі обженуть, а по-друге, в теперішньому світі, в теперішній час, навіть не беремо до уваги, чи то агро, чи ні, якщо ти стоїш на місці, ти робиш крок назад. І ми просто не маємо права зупинятися, ми мусимо розвиватися. Хтось пробує себе в ноутіл, хтось пробує себе в стриптіл. Ми поки що в ту сторону не ліземо. Хоча з появою сівалки кінзе в нас будуть можливості прямих посівів. Прямих посівів в першу чергу сої, на мою думку, або соняшнику по кукурузі. Все залежно від того, чи буде кукурузка збиратися в нас в хороших і сухих умовах. Якщо ж так, то ми однозначно на наступну весну щось попробуємо посіяти прямим посівом. Я не буду це називати нульом, тому що нуль поки що я не розглядаю як альтернативу систему там, обробітку ґрунту чи систему там, посіву. Тому що нуль – це вроді би і класно, але от така технологія, яку ми собі напрацювали, тобто безвідвальна технологія, безоркова, як там хтось каже, чи безполицева, нам поки що подобається. В нас набагато кращий стан ґрунту, ніж після оранки колись був, як ми орали. В нас набагато кращий, скажімо так, момент руху, ми можемо собі варіюватися від простої дісковки і посіву до глибоких якихось обробітків з крутим замішуванням, і виходить чуть ли не класична технологія, але з дрібною такою січечкою, я неодноразово показував на наших буряках, де буряки вже на оранці поплили, а та дрібненька січечка, вона таки тримає. І як би хто не розказував, на наших горбах це дуже круто. Ось. Звісно, на нулі водна ерозія була б ще меншою, але є одне велике але. Там, по-перше, у нас дуже холодні весни, було б дуже важко нас залізти з посівом весною. Тобто кукурудза соняшник нам би треба було сіяти по нулю, напевно, в кінці травня. Як воно себе покаже, то ніхто не може сказати, доки ми не попробуємо. Тому і ми поки що збираємося залишитися на нашій технології, але будемо її однозначно удосконалювати. Удосконалювати будемо в першу чергу за наявних знарядь обробітку ґрунту. От і через то і в нас така ідея з такою модернізацією культиватора Lemkin Karat. Тому і така історія нас буде чекати з вами на посіві ріпаку. Діліться враженнями, як вам така ідея, чи вона буде мати сенс, чи право на життя, чи я то якісь мої фантазії. Хотів би почути від вас вашу думку. Якщо ви маєте щось толкове сказати, буду радий почитати ваші коментарі. Отож, засиділися ми з вами, йдемо ще пройдемося біля бази. Покажу, який лільон пацани вчора зробили, мені дуже сподобалося, скажімо так, я був тут в п'ятницю, в суботу вони відпрацювали такий суботник, скажімо так, і сьогодні неділя зранку, я вам покажу, як вони гарно попрацювали. Скажімо так, вдалий тиждень, на мою думку, плідний тиждень, наступний тиждень буде дуже цікавий. Не знаю, наскільки він буде плідний, але він буде дуже і дуже цікавий. Мало не забув вам показати ще одну історію. От наша реставрація диска. Зараз світло попробую включити, може щось. О. Реставрація ступиці. Я ще тут гайку не виточив, але воно стоїть. І от реставрація диска. От на ці наші шайби, що я виточив, хлопці прикрутили. Ступиці ж універсальні, що в нас мають класну розбултовку, що на джокері, що на караті, що на сівалці. Одні і другі. Це дуже гарно і дуже зручно. Отож, зробили ми. Тут вже треба буде в понеділок поприхвачувати і гарно обварити. Но до чого я веду? Я переживав, що ступицю я зробив, може там кривенько, може ні. Дивіться, народ. Ляльон. Я, чесно кажучи, в шоці сам. Майстер, ні? Майстер? О, тепер лишається виточити гайку і зробити таку ж саму ступицю другий раз, тому що ця ступиця зразу буде ставати на карата, на опорне колесо, тому що у нас вже там вона дуже підуставша, підшипники летять один за другим. Ну, то вже буде знову ж таки окрема історія, може навіть зразу із карата наваримо і зразу зроблю ще третю, щоб мати про запас, тому що запас, як відомо, правильно, лишнім не буває.
Поїхали. Так, ну і ось у нас на базі відбувся такий, знаєте, обкос хабазів, що немаловажливо для загального вигляду, тому що вже трошки позаростало то все. Ось, хлопці покосили вчора, ми заздалегідь готували ту всю історію. Там хтось на останньому стрімі просив, щоб я зазняв плуга. Будь ласка, показую, стоїть без роботи. Вже 10 років, не рахуючи того моменту, коли Тарас хотів попробувати ним щось урати, але не вийшло. По факту, плуг в досить хорошому стані. Нові лиміші, нові носки, ще толком нічого не працювали, вони, не знаю, зорали, може, гектарів 150 від сили. Тут для них нічого. Треба замінити якусь полицю, одну чи дві, бо вже, вроді би, були протерті. І треба замінити втулки на опорному колесі. Тут воно вже трошки порозбивало. І все. І решту плуг готовий до роботи, це є 5 плюс 1. З грубою рамою, це вроді 160-та рама. Зараз такою рамою плугів Лемкін не продає. Вроді би рама зараз 140-ва на всіх джувелях, чи як неправильно називається, які пішли на заміну цьому євроопалу. Тому цей плуг просто невбиваємий. Його порвати нереально. Хіба йому вчепити, не знаю, там 400 коней трактора і їхати по пеньках, ну тоді можливо щось і трісне, але для того є зривний болт, який дуже чітко працює, я неодноразово він нам спрацьовував, тому претензій до того плуга бути не може. Кого цікавить, можете звертатися в коментарі чи в особисті, можемо продати. Але перед тим, як цікавитись за ціну його, поцікавитись за ціну нового. Я поцікавився, я в шоці, що зараз коштує новий плуг Лемкін. Ціни пішли просто капець. Так, по цій ДТшці буде кусочок відео. Може навіть і в наступний тиждень. Ми її збирали самі. З всіх частин, які в нас були в наявності. І перепав її сюди. Двигун. Якщо я правильно не помиляюсь, А41. Ну, в простонароді алтаєць. І він тут ще із турбіною, так що народ, ну він тут має бути з турбіною, але зараз турбіна знята, але треба її сюди поставити, тому що він без турбіни не хоче їхати. Трактор просто в ідеальному стані, ну бульдозера в селі треба, розумієте, це така історія, тому він мусить бути весь час справний. Кінзе стоїть. Просто небо, воно мені дуже сильно не подобається, але місця для неї ми не маємо. То є велика проблема. Ну, до посіву ріпаку вона собі там постоїть, питань нема. Від цієї ріпаку тоді буде величезна проблема, де її подіти. Мені не дуже не хочеться, щоб вона на морозі і на дощах стояла. Но запхати її десь після жнив буде нереально. Тому це для мене є справжньою проблемою, народ. Ну, а отак, вже Аксіон, тут же тукану вигнали на двір, тому що робляться порядки в ангарі, і там місця зовсім обмаль. Лексіон також виїхав, там лишився тільки 580-й. Ну і причіпи стоять, чекають. Вчора Андрійко з хлопцями перетягував ту всю техніку з одного місця на друге, поки інші хлопці косили. Ну, але дивіться, який порядочок навели. Хто пам'ятає, отут стояв Джокер, як я до нього ходив примірятися з ножом, по яких хабазах, а тепер зараз як любо глянути. Компактор стоїть, до речі, на нього теж приїхали наклейки, теж їх поклеїти треба. Просто трошечки нема часу. Отут вони мають бути. Все збацаємо. Теж мусить бути завершений і доконаний ремонт. Куточки, як нічого не бачили. Фактично, що там він відпрацював від сили? 350 гектарів, більше ні. Та під буряк зробив і ще там трошечки надали послуги, та й по всьому. Ну, а корунт, народ, я вам так скажу, це відкриття сезону, без перебільшення.
Коли приїхав він до нас на базу, я так думаю, блін, привезли якесь нещастя з якоюсь отакою невеличкою пружинною лапкою. Рама взагалі дуже така ніжна-ніжна. Що ж він буде тут робити в нас, думаю? Ну, але, ладно, думаю, попробуємо. Подивимося, що то воно вийде з нього, з якого він тіста. Вражень моїх не було меж, коли він зайшов в поле, і швидкість просто ідеальна історія за рахунок, по-перше, оцеї польової дошки. Він неї дуже класно вирівнює ґрунт. Далі система пружинних стійок може бути як з долотом таким невеличким, так і з невеличкою стрілочкою. Є два комплекти. Ну а далі оці куточки, які роблять шок-ефект. Маленький куточок, вірніше, більший куточок спереді крутиться з меншою швидкістю, маленький куточок крутиться з більшою швидкістю. І за рахунок того, що у нього швидкість більша, інерція грудки від нього теж більша. І він велику грудку закидає аж наперед. Я не знаю, чи то їм так вийшло, інженерам то так придумати, чи вони то все розраховували, але ефект вийшов просто шикарний. Просто шикарний. За рахунок оцих куточків, які не забиваються в болоті, і за рахунок отих пружинних лап, які також можуть працювати без проблем. Це ідеальний весняний агрегат для обробітку ґрунту. Будь-то по рихленню, будь-то по оранці. Не знаю, як він себе покаже восени, ми обов'язково попробуємо десь на якихось площах. Але для весни просто ідеальна історія. Я в приємному шоці від того, так що якось так, народ. Так, друзі, ну а тут у нас акуратно розположилися наші причепи. Вони тут зазвичай стоять в жнива, і ми вже їх так і перегнали сюди. О, у нас ще треба 900 тут до Ареса причепа помити. Він ще не митий з буряків. Йолки-палки, Назарку. Нічого, помиємо. То не проблема. Так що, народ, отака у нас перестановочка. Трошечки я, напевно, її поміняю, тому що треба буде корунда, напевно, скласти в вертикальне положення. Тут він має таку можливість. Отут такі лапи є спеціальні для установки його на тривале зберігання. Вони запихаються от сюди. Він тоді складається вертикально, займе менше місця, так, щоб тут влізся спокійно на широку ногу джокер і карат. Бо тут будуть стояти в жнива у нас трактори, комбайни, і тут вже місця не буде на причіпну техніку, тому ми так і зробимо, напевно, в понеділок, ну, але то вже таке діло. Ось, ну такий у нас, народ, тиждень, отак він минув. Плідний, успішний і дуже хороший тиждень. Наступний тиждень, я не знаю, чи ми стільки встигнемо зробити, тому що два дні в нас відпаде однозначно. Будуть інші плани. Ну, але це вже друге питання. Так що, дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки, коментувати. Ну, а я знімаю для вас надалі нові відоси. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Щастя, здоров'я, много еліт!